«Поцілунок корони» – короткометражний драматичний фільм. Його зняв дніпровський фотограф Дмитро. У центрі двоє закоханих підлітків. Через карантин вони замкнені кожен в себе вдома. Проте тяжіння дуже сильне. І попри зауваження батьків та небезпеку заразитися, зустріч відбувається. Однак наслідки її смертельні. Ну і основна ціль цього фільму – показати, що потрібна ізоляція не тільки від суспільства, але й від близьких. Ми показали, що к чому приводять такі романтичні подвиги. Подростка. Акторів для фільму режисер шукав через соціальні мережі. Першим на головну роль обрав Богдана. Хлопець розповідає, в ролі актора спробував себе вперше, але досвід роботи з камерою вже має. Я був моделлю в агентстві і в плані з камерою вже трохи працював. І коли мені написав Дмитрий, я подумав, чому б ні. В плані карантин і неплохая тема, щоб засняти. Партнеркою Богдана на знімальному майданчику стала його дівчина. Каже, зіграти роль було нескладно, бо зараз вони з Богданом у схожій ситуації. Їх розділяє карантин. Але попри те, що вони пара, найважчою для Аліни виявилась сцена з поцілунком. Ми, виходить, заходили додому і повинен був бути поцілунок. Це найтрудніша була сцена. Как оказалось, потому что было трудно ее снимать. Мы очень долго не могли этого сделать. Фильм «Поцілунок корони» режисер виклав у мережу майже тиждень тому. На сьогодні його переглянули майже 1000 людей. Ймовірно, буде і продовження. Автор короткометражки вже має чернетки сценарію. Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».